Будь-який монумент цієї війни чи місце пам'яті вшанування цієї війни має бути зрозумілим нам, про що воно і чому воно тут. Пам'ять має бути такою, з якою нам би було зручно бути поруч. Я би так сказав, нам треба навчитися новим відносинам з мертвими. Але я так довго говорю про хвилину мовчання, тому що я хочу, щоб ми зрозуміли, наскільки направду вона наповнена. Вітаю, мене звати Аліна Тропиніна, я з Вокщек, і це подкаст Поговоримо де ми розвінчуємо популярні міфи і стереотипи із різних сфер нашого життя. І сьогодні на зустріч Антон Лягуша, історик, академічний директор в Київській школі економіки. Антоне, вітаю! І хотіла би почати з того, що нещодавно був день захисників і захисниць 1 жовтня, і те, що я помічала, був меседж про те, що от дякувати військовим і був саме заклик до. Проведення хвилини мовчання і є вже деякі міста, які на регулярній основі це проводять. Тобто, чи можемо ми говорити про те, що от вже є такий сформований запит суспільства на вшанування пам'яті? Um. Я не впевнений, що є сформований запит, але запит точно формується, тому що хвилина мовчання сьогодні це абсолютно здавалося б, як не дивно, нова фундаментальна повторювана практика меморіальної культури, яка утворюється, бо ми формуємо нову культуру пам'яті. Ми не знаємо її фінальної точки. Вона формується дуже різними в різний спосіб, різними шляхами в різних жанрах. Але коли ми говоримо про хвилину мовчання, то ми говоримо про те, що в першу чергу нам треба подолати наявний стереотип радянський, що хвилина мовчання, хронометр це просто звичка від наших шкільних лінійок і до 9 травня, і ми стояли, і ніхто не розумів, про що це до кінця. Да, тому що сьогодні хвилина мовчання це історія про вдячність. Про це такий жест думання і вдячності тим, хто загинув. Для мене також і тим, хто живий. І, звісно, по різному різні громади її впроваджують і сприймають. Десь це пояснюють тим, що дуже складно. Реалізувати зупинку міста у зв'язку з логістикою, що я слабо вірю. Скоріше, це такий раціональний аргумент для тих, хто чинить певний, навіть не свідомий, але супротив хвилині мовчання. Дехто думає, що це практика, яка а, нічим не відрізняється від радянської. Хоча, направду, мало хто думає про хвилину мовчання як про. Місце таке уявне, яке наповнене купою функцій. Тобто, коли ми можемо мовчати, в хвилини, якась людина може подумати, що їй варто задонатити. Хтось може згадати своїх друзів чи рідних, хто воює зараз на фронті, хто відчуває відсутність війни і живе комфортним життям. Хвилина мовчання може бути єдиною хвилиною в день. А коли цю людину вриває в реальність за великим рахунком, ну і врешті, це очевидно шана і подяка тим, хто загинув для того, щоб ми могли реалізовувати цю хвилину мовчання. Більш того, якщо ми звернемось до історії появи хвилини мовчання, а це. Перша світова війна і є дві паралельних історії Південно Африканської Республіки. Тобто в Кейптауні, коли з'являється хвилина мовчання, і в Австралії, точніше, в Англії, австралійський журналіст, який просив короля Георга впровадити хвилину мовчання. Це було дві хвилини: перша хвилина це подяка живим, а друга хвилина це вшанування мертвих, і отже. Хвилина мовчання всього хвилина в 24 годинах. Цілодобово протягом війни це не такий великий час для нашої зупинки. А єдине, мені здається, вона має бути точно і треба її робити більш інклюзивною, партисипативною, Ну тобто, точно не всі мають вставати, тому що у нас є купа людей з інвалідністю, ті самі ветерани, старі люди, діти, можливо, маленькі, яких не треба репресивно змушувати, піднімати. Або вони під час цієї хвилини можуть виконувати якісь степлі, щемки справ прави чи справи, не знаю, писати і піти, ти вдячності військовим, чи малювати якісь сердечка, чи whatever. А, Деякі громади приймають таке рішення зверху, що також є гарним на правду, ну таке примусове виховання спільноти, а, тому що очевидно не всі розділяють хвилину мовчання. І є люди, які кажуть, що окей, я не буду там шановувати, вставати. Я вважаю це волею. О, до вибору або право вибора людини. Одночасно, з цим хвилина мовчання є атрибутом, ідентифікатором для мене: свій чужий. Це людина розділяє мої цінності мене як, цінності мене як українця. Ну, тобто, спільне, спільну пам'ять, спільну вдячність якусь. А я нещодавно в Вінниці спостерігав. Це одне з небагатьох обласних центрів, яке ввело вело хвилину мовчання на, на все місто, я спостерігав цю практику, і я знаю, як спочатку Вінниці запроваджувалось, коли там поодинічні випадки в трамваї чи десь люди вставали, а зараз всі встають. Ну це така, знаєте, коли ми виховуємо і хтось вже соромиться, хтось натхнений, хтось відчуває, що нарешті я не один. І тому, коли ми думаємо про хвилину мовчання, як про простий ритуал. Це неправда. Він набагато складніший. Я не хочу, щоб його ускладнювати назовні, щоб ми реалізовували його складно, але я так довго говорю про хвилину мовчання, тому що я хочу, щоб ми зрозуміли наскільки направду вона наповнена. І очевидно, що після війни кожного дня не буде хвилини мовчання, і це нормально. А у нас будуть для цього спеціальні дні в календарі, де ми будемо зупинятись. Можливо, це буде тільки 1 жовтня, можливо, це будуть дні пов'язані в серпні. Можливо, це будуть календарні дати, пов'язані з українською незалежністю, з пам'яттю про полонених. Побачимо, як буде формуватися наш меморіальний календар, але одне важливо, що суспільство точно перебуває в цій. Трансформації, якомусь зламі, тобто є точно одна частина суспільства, яка активно впроваджує хвилину мовчання і реалізує цей запит або допомагає впровадити. Ну, наприклад, мої чудові колежанки, подруги Ірини Цибух, після смерті Ірини Цибух організували ГОшку, яка називається Вшнуйда. І це дівчата, і я разом з ними, які роблять неймовірну кількість речей, які вже розробили брендбук. Які комунікують з кав'ярнями, з магазинами, з великими бізнесами, з маленькими бізнесами, просто з людьми, з громадами, допомагають їм візуально, навіть з плакатами, такими, знаєте, візуально і інструментально впровадити хвилину мовчання. Я повторюю як фундаментальну базову таку цеглину в нашій великій. Не хотів би використовувати слово стіні, але скажімо такі уявній будівлі пам'яті, в якій ми будемо жити і пам'ятати цю війну. Бо тут ще є одна фундаментальна штука. Всі ми з вами. Всі, хто нас сьогодні дивиться, чи завтра буде дивитися, чи коли раптово натрапить на наш з вами подкаст, і це подивляться, чи, можливо, від когось почують всі без виключення, ми, українці, до кінця свого життя будемо жити з цією війною. Ми ще не знаємо, чим вона завершиться, але точно всі трагедії, травми, наші перші. Переляки, сльози, сподівання, вічай. А я все задоначую, чи я все витрачу, бо не буде завтра. Оцю відсутність майбутнього, а потім поява множинності майбутнього. Да? Це все буде до кінця днів з нами. І це означає, що ми точно перебуваємо зараз в формуванні цього меморіального майбутнього, я би так сказав. Так, ви дуже влучно підвели до мого наступного питання про те, що хвилина мовчання це один із елементів культури пам'яті. І чи могли ви пояснити, з чого загалом складається культура пам'яті? От багато детально проговорили саме про хвилину мовчання. Що ще має включати в себе культура і які вона функції несе перед суспільством? Тобто, яке значення має ось цей розвинутий інститут вшанування? Врешті, коли ми говоримо про культуру, ми кажемо про все. Бо що таке культура? Це результати нашої діяльності. Як ми пісяємо, це також культура. Що ми їмо, це також культура. Як ми комунікуємо один з одним, це культура. Плюс ми говоримо про високу і незову культуру. Ми говоримо про різні практики, як ми будуємо будинки, як ми будуємо суспільство і так далі. І так далі. А тепер це переносимо на пам'ять. Ну тобто, на пам'ять, як на спільний, меморіальний чи не спільний, ми можемо говорити про мультинаправлену пам'ять, про різні способи. Отже, культура пам'яті це таке небо, під яким відбуваються різні процеси, пов'язані з минулим, з комунікацією в майбутнє конкретних подій, фактів, героїв а, і. Як це відбувається? Це відбувається за шкільною партою на уроках літератури, мистецтва, історії, очевидно, чи навіть математики, тому що це також культура, як вчителька звертається до, до дітей, на, на що на, на які системі цінностей вчитель чи вчителька наголошують. А ми можемо говорити про ритуали комеморативні. Це комеморативні ритуали це певні повторювані практики, пов'язані з пам'ятуванням. Це те, як ми вшановуємо. Як ми ходимо на могили, як ми йдемо до монументів чи пам'ятників, чи місць вшанування пам'яті, які квіти ми кладемо, чи не кладемо. Чи співаємо ми пісні, чи не співаємо, плачемо, виємо, чи навпаки да, танцюємо. Це також про Культурні ініціативи, і проекти від архітектурних великих монументів до різних інвазій, культурних, до картин, перформансів і всього іншого. Це також про великий обсяг наукових досліджень історичних, соціологічних і інших. Це про окремий блок художньої літератури, яка пов'язана з минулим. Ну, наприклад, прямо зараз, да, музей покинутих секретів Оксани Забушко. Це про історичну пам'ять України. За великим рахунком. Отже, якщо спрощувати, я би сказав, що культура пам'яті це такий певний набір атрибутів матеріальних і нематеріальних об'єктів. Я це називаю терміном інфраструктура пам'яті. Ми можемо говорити про екосистему пам'яті. Але знову щоб було зрозуміліше, уявімо, що це наша з вами поличка з книгами. Де кожна окрема книга це якийсь окремий напрямок нашої життєдіяльності, який пов'язаний з тим, як ми думаємо про минуле, що ми про нього думаємо, які значущі факти ми виділяємо. Дуже ж важливе питання для історії, наприклад, що не є фактом історії, да? про що ми не говоримо, що не вписано в наш національний наратив вітальний чи віктимний. А, і, і це є ключовим. А це також ті самі книжки про культуру, про мистецтво, освітні програми, що говорять влада, а, як вони комодифікують пам'ять, тобто як вони інструменталізують пам'ять своїх політичних виборчих процесах чи постполітичних виборчих. Процесах, направду, це все навколо. Є такий один хороший неукраїнський меморіальний проєкт, пов'язаний, якщо я не помиляюсь, з, Холоко... з Холокостом, кам камені спотикання. Це історія про те, як фізично. Люди йдуть по землі і спотикаються об камені, ну тобто де зафіксовані імена закатованих, і це історія про те, як ми спотикаємось про минуле. І мені дуже подобається сама метафора каменів спотикання, тому що наше минуле це постійні камені спотикання. Більш того, наше сьогодні для нас це постійні камені спотикання. Розумієте, ми самі об себе інколи спотикаємося і не можемо собі дати раду. Сьогодні також існує, наприклад, дуже великий розрив між тим, як держава комунікує, як вона вшановує військових. Ну тобто те, що ми називаємо інституціоналізованою пам'яттю. Інституціоналізована пам'ять це пам'ять, яка запроваджена державою, тобто це закон, це способи збереження минулого, способи комунікації з цим минулим, да? це інструкції, методичні рекомендації, як держава турбується про кладовище, як вона будує чи не будує. Конфліктою корупційно, національне військово-меморіальне кладовище, і наскільки держава повільна, і великий розрив знизу, коли люди втрачають своїх рідних тут і зараз, коли а, звільнюються чи окуповуються села, селища міста тут і зараз. І люди прямо сьогодні розуміють, що їм треба. А, Щось фіксувати і щось пам'ять опредмечувати, матеріалізувати тут і зараз. Тут і зараз їм треба пам'ятник їхньому загиблому синові чи доньки. Тут і зараз їм треба монумент. Дуже часто люди не знають, який. Більш того, у нас зараз відбувається цей розрив з радянським, але одночасно з використанням методів радянського я поясню: ця війна з нами вперше. Всі досвіди. Цієї війни з нами вперше. А ми перший раз плакали, ми перший раз боялися, ми перший раз ховали, ми перший раз не знаю, о, чули вибухи, ми перший раз були шоковані новинами про унітази і все інше. Да? Все було вперше. І досвід цієї війни, пам'ятєвий, для нас також вперше. Він може бути різним. Ми можемо придумувати його, нав'язувати, естетизувати чи навпаки чорнювати. Але проблема в іншому, що в меморіальній політиці, в нашій в культурі пам'яті, у нас досвід радянський. Це Друга світова, Чорнобиль, Афган. Велика проблема, що всі рішення в своєму житті, без виключень, ми завжди приймаємо, спираючись на наш досвід. Тобто це можуть бути evidence-based рішення, це можуть бути інтуїтивні рішення, це можуть бути рішення набити граблів, тобто лоба і всього іншого. Але це рішення на основі нашого досвіду. У нас з вами у всіх різний досвід, різний обсяг і глибина знань в різних сферах. Да? А, але з точки, коли ми дивимося на культуру пам'яті, то наш досвід радянський, ми іншого не знали. І сьогодні ми інтуїтивно інколи хочемо намацати е, щось нове. І тому, наприклад, е, у нас купа різних варіантів сьогодні меморіалізації, вшанування пам'яті загиблих. І тому цей процес, коли держава повільна, не надає нам інструментарію, механізму і способів меморіалізації цієї війни, а людям треба тут і зараз. Я це називаю експресивний порядок А, Тобто, коли ми в ситуації емоцій, горя, трагічності певної, чи різних якихось аргументів, тут і зараз будуємо якусь пам'ять. Можливо, вона буде трансформована. Наприклад, я зараз категорично проти будь-якого великого монумента цієї війни. Тому що коли війна завер... закінчиться, цей монумент ми точно будемо або переозначувати ресемантизувати, або казати, давайте ми його переробимо, бо нам не подобається це. Це це ну бо я повторюю, вже вдруге ми ще не знаємо, чим завершиться війна. Да? А ми не знаємо, як ми потім буде, будемо сприймати власне суспільство після війни, бо очевидно, пам'ять буде. Кластеризуватися, відбуватимуться дуже сильні конфлікти меморіальні, всередині військових, військових і цивільних, всередині цивільних. Ми ще ж зовсім не говоримо в суспільстві про, наприклад, цивільну жертовність, сенсі чи цивільну загиблість і жертви цивільних, вибачте, щось я так накрутив, від цієї війни, або цивільний героїзм. Да? Тобто ми, бо ми не встигаємо навіть говорити про військові жертви цієї війни. Більш того, ми ще по-серйозному не говоримо про універсалізацію якоїсь те, що ми називаємо некрополісами, да, цю меморіальну культуру на кладовищах, систему поховань, сектори поховань і так далі. Ми будемо говорити про різні традиції всередині кожної військової бригади, незважаючи в шанування ритуалу поховання, незважаючи на певні універсальні речі, усюди є свої особливості. А і отже, це точно буде містом конфлікта. Плюс у нас вже сьогодні наявна така штука, як ієрархізація пам'яті, тобто, суспільство, як правило, більш пам'ятає думає. Про медіатизованих героїв і питання також, хто такі ці герої. Ну тобто, я в жодному разі не, не применшую рівень героїзму. Я маю на увазі, кому не дали голос, хто маргіналізовані герої цієї війни. Це людина не менш героїчна, ніж відома людина, але просто тому, що вона, наприклад, села чи з маленького селища і ніколи не втрапляла в медіа, і, і про неї не пишуть в Твіттері, Фейсбуках і не показують по телебаченню. Це дуже важливі речі. Це дуже болючі речі. Ви знаєте, в одному з інтерв'ю одна жіночка мені сказала страшну штуку, пов'язану з Михайлівським собором, зі стіною, на якій закінчується місце для вшанування пам'яті для портретів загиблих. А, і вона мені сказала: моєму сину треба було раніше загинути, щоб бути тут, щоб його портрет тут висів. Розумієте, це дуже болюча штука, це дуже такту, тактовна штука. Це немислима історія про несправедливість. Бо пам'ятування це один зі способів забезпечення справедливості, як і не пам'ятування несправедливості. А, і нас попереду очікує дуже складний період. І я думаю, що можливо, ми будемо ще сумувати за часами війни, як би страшно це не звучало, як за часами певної об'єднаності. І певної стабільності зрозумілої для нас, я маю на увазі, суспільної, такого внутрішнього, не до кінця сформованого, але наче напівіснуючого суспільного договору. Тому що потім все почнеться конфліктувати з усіх сторін. А ми будемо нас будуть розривати. Ми будемо розриватися, і очевидно, в цій системі формуватиметься також. Нова меморіальна культура. А я боюсь думати про майбутнє, бо я історик, я весь час думаю про минуле, да? і тим не менше, це речі, про які, які ми маємо носити в голові, які ми маємо відчувати і робити все можливе для того, щоб принаймні зменшити потенційну конфліктогенність, і поляризацію там, де ми можемо це зробити, тобто побачити це наперед. Якщо говорити про досвід інших країн, нам є де брати, наприклад, ну не приклад, а якийсь орієнтир того, як, як ці процеси чи вдало, хоча б на початковому етапі масштабувалися, або можливо приклади якоїсь комунікації, яку ми могли би теж в себе відтворювати, щоб це все більш там з будь-який приклад, є дуже хорошим прикладом, якщо він дуже поганий. А більш того, я впевнений, що нам треба брати найгірші варіанти, вчити де було невдало, чому це невдало і як реагували спільноти. Але, звісно, ми маємо досліджувати і дуже хороші приклади. А да? з пам'ятю, так, я зараз наведу кілька прикладів, Ну, наприклад, всі кажуть про Арлінгтон, як красиву історію. Але ж ми маємо побачити, що це кількостолітня історія формування національного кладовища. Раз. По-друге, що не все сектах там гарно було і є. Два по-третє, скільки історій, коли дружини й жінки чинили протести, там е приносячи вино і е ночуючи, е значить сер серед цих могил. Да? Ну, тому що це історія також про інтимні, певні інтимні відносини е між загиблими і їхніми рідними. Ми можемо говорити про європейські приклади, неймовірні, дуже красива культура меморіалізації в Британії, неймовірна красива культура в Скандинавії, але є завжди одне але це оптика і контекст. Ну тобто, всі ці практики не є стовідсотково аплікабельними у нас, тому що таке наше суспільство. І більш того, я впевнений, що ми настільки розумні, що ми, врешті, сформуємо свою практику. Очевидно, ми маємо дивитися, як це відбувається. Очевидно, якісь можливо елементи ми можемо брати на те ж саме Сараєво, Балкани, неймовірні практики, пов'язані з меморіалізацією, геноцидальні практики пам'ятування дуже хороші є у нас, тим паче, якщо ми виходимо. З того, а це дійсно так Росія веде абсолютно геноцидальну війну проти України, і можливо саме тому нам треба тут зараз. Фіксувати пам'ять, бо ми всі десь на підсвідомості розуміємо, що це геноцидальна війна, тобто Росія хоче знищити нас як націю, і тільки пам'ять, артефакти минулого дозволяють нам потім повернутися до нашої власної історії, відродити її або принаймні почати з нею говорити, комунікувати, діалогізувати. Отже, мені дуже подобаються екологічні скандинавські проекти, скандинавська практика. Мені дуже подобаються. Різні архітектурні, абсолютно нещодавно в монумент партизанам здається, отримав одну з кращих європейських премій з архітектури, неймовірний пам'ятник, який є дуже сенситивним. Буквально сьогодні перед ефіром я побачив, що Дарка Гірна, відома журналістка, виклала в себе на Фейсбуці сторінку з прикладами того, як можуть виглядати різні алеї слави. Прекрасні архітектурні рішення, світлові рішення, світові рішення, ну тобто зі світом, з каменем, з сучасні технології, цифра, електронний світ дає нам можливості інструменталізувати цифру для того, щоб робити з цього якісь неймовірні проекти, особливо ну, такі дуже мінімально болючі. А можливо, навіть світлі проекти, де людям було б гарно взаємодіяти з ними. Бо пам'ять має бути жива. Розумієте? Пам'ять будь-який меморіальний проект має бути считуваний дитиною, бабцею, професором, а, людиною без освіти, людиною з освітою. Будь-який монумент цієї війни чи місце пам'яті, вшанування цієї війни, має бути зрозумілим нам, про що воно і чому воно тут. Да? А, ми зараз не говоримо про форми, про жанри, про архітектурні рішення, ми не говоримо про естетику врешті, це питання смаку да? і виховання в якомусь сенсі. Але ми говоримо про те, що пам'ять має бути такою, з якою нам би було зручно бути поруч. Бо я повторюю, ця війна з нами до, до кінця. І, бо якщо пам'ять буде віддалена, ну тобто надто сакралізоване, а ми знаємо, що світ ми ділимо на сакра, сакральні профани, да? і якщо війна буде пам'ять буде надто сакралізована, то це буде відстороненням, певним відторгненням, певною дистанцією від героїв, від місць вшанування цієї пам'яті. Приклади радянські алеї слави, які, наприклад, в центральному парку чи в інших парках завжди розрізали ландшафти простір на місце, де ми можемо гуляти і перебувати, і на місце, куди ну, навіть не хочеться йти, або нас змушували йти там, 9 травня, чи ще щось, класти квіти, незрозуміло, чому як ми це робимо. да, І навіщо? Ну, зрозуміло, я маю на увазі з точки зору абсолютно формальної, зрозуміло. Ось. Але ж можна утворювати такі алеї слави, по яким би бігали діти, раділи і розуміли, що тут відбувається, розумієте? А алеї слави, в яких було б дуже екологічно, де ми могли б брати з собою якесь покривальце і перебувати поруч і розмовляти. Я теоретизую зараз, але і практизую одночасно. Да? Ну, тобто, ми точно можемо починати думати. Про реалізацію, не так, про створення форм, жанрів. По-перше, вже є багато хорошого сьогодні в Україні, я можу зараз про це сказати, але й думати від противного, да? від того, що нам не подобалось в радянській, наприклад, меморіальні системи. Ну, окрім і репресивності, повторюваності, знищення людини як такої, да, Оце є універсалізації абсолютної, бо вона ж не про людину. Вона про державу в усіх її проявах. А нам треба пам'ять про людину і про розуміння, що кожна конкретна жертва цієї війни це жертва українця чи українки для того, щоб ми жили в боротьбі з Росією. І, і, і ми не можемо казати всі ми. Я завжди кажу, а хто такі всі, а хто такі ми? Кого ми вписуємо в цих всіх ми? Це, це, це серйозні питання. Так, але от де тоді знайти ось цю межу між надміру сакральним? І там відстороненим, і щоб ну не йти в ту персоналізацію, яка може бути спостерігатися зараз. Тобто, все ж ми можемо говорити, що досить хаотично відбувається процес е, вшанування. Так. Тобто ми бачимо це окремі пам'ятники, ви правильно згадали. Е, можливо, це навіть десь переходить певні, ну тобто, піднімає етичні питання, наприклад, чи доречно використовувати зображення там, реальних людей в пам'ятниках. І в цілому, там справді зараз е, е, вшанування пам'яті. Це схоже на от такий ось особистий порив е, ініціативних людей, і кожен робить це по-своєму. Як переходити до більшої, можливо, систематизації, причому не втрачають цю якість, яку дає персоналізація? Тобто, коли ми говоримо про хвилини мовчання, там справді важливо, щоб кожен це відчував. І от як зберігати і ось це відчуття? Єднання і розуміння усвідомленості, але при цьому якось ну, формувати загальну культуру. Для цього Катуру. в нас є держава. Так. І держава має давати нам рамку законодавчу, комунікативну, націтворчу, а, і комунікувати з нами, і говорити: ось ми разом. Пропонуємо, давайте разом це робити, формувати так і так. Але я хотів би тут сказати, що вона не усюди хаотична, направду, і depends від географії. В нас є приклади Львова, Тернополя. Да? Є жахливий приклад, прекрасні приклади Львова Тернополя. Є жахливий приклад Кривого Рогу з оцим монументом, останнім, який взагалі неймовірний. Є неоднозначний приклад. Ви зараз сказали про гіперреалізм. Це пам'ятник Мацієвському, Олександру Мацієвському. Де і військові, і е, е, цивільні поділилися буквально навпіл. Хтось каже, що це неймовірно, хтось каже, що це не ок. Я вважаю, що це ненормально гіперреалізувати війну таким чином. І це не тільки через ретравматизацію, да? а це в якомусь сенсі спроба оживити мертвих. Це ж не музей фігур я, фігур, я перепрошую. А це все-таки. Бо будь-який пам'ятник має атрибутувати щось. А ще хотілося би уточнити, про ви згадували успішні приклади. Можете поділитися, що, що ви вважаєте успішним в цьому? Це те, що робиться на Марсовому полі у Львові, якщо ми кажемо про великі приклади, кладовище в Тернополі. Кладовища геологів на півдні України, і ми можемо говорити про персональні успішні практики. Тобто це якраз доказ того, що люди шукають якісь нові жанри, форми і способи меморіалізації, не такі, як були в Радянському Союзі. Це книгарні імені загиблого в Вінниці, це Кизилові сади, це козина ферма імені загиблого, це робота друзів по реставрації, пам'ятаю. Коли киянин, який реставрував старовинні двері в місті, загинув, і його друзі продовжили його справу. Це мати, яка, о, на честь загиблого сина в Харкові, о, відкрила кав'ярню, кракен. О, і, і таких прикладів, на правду, купа один приклад, який мене завжди надихає, і він мені здається таким обережним, красивим, і яким. Природньо має своє продовження. Це історія з тим, як загинула цивільна Самільє на ім'я Вікторія в Києві від дрону російського. А І Гудвайн зробив окрему полицю з винами. На честь, пам на пам на, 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 на честь а, загиблої Вікторії, яка мала назву вина, яку любила Вікторія. Потім до цієї акції долучилися винороби. І висадили спеціальний виноград. Здається, якщо я не помиляюсь, врожай перше вже зібрано і зроблено вино, яке буде називатися Вікторія. І здається, в 27-му році будуть продані перші пляшки. Потім відбулася самоорганізація різних саме і створений фонд імені Вікторії, який допомагає людям постраждалим від цієї війни. Це дуже красива історія про те, як бізнес відчуває певну внутрішню відповідальність перед тими, хто віддав своє життя а, через російську агресію. І це про те, як оця тактовність про що, що, що люди любили, як їм треба, була як зловий сад, здається, на, на честь свекра. Родина висадила кизиловий сад, бо він мріяв собі посадити кизил, вирощувати його і робити з нього варення, чи а це, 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 це такі історії, які або в Яготині парк червоних кленів, де місцеві жителі абсолютно екологічна практика. Висадили дерева на честь загиблих. І це те, що мене дуже надихає, або коли батьки будують в школі спортмайданчик і називають його в ім'я, або коли мають справді відкриває... є велика різниця, коли вибачте, що перебила, але є велика різниця, коли, наприклад, на школі вішають меморіальну дошку. І, якби, ну, це теж вшанування пам'яті, і якби діти теж проходять і щодня її бачать, але набагато більший ось такий живий вплив має те, що ну, це не просто ось така пам'ять зафіксована на дошці, а це ось такий от живий ну, пам'ять про нього живе, діти користуються цим майданчиком, і мені здається, це Absolutely. ось такий от більш, а, більш того, я зараз хочу сказати про цю дошку. Я перепрошую, якщо у нас хтось буде бачити і знати, що для вас дуже дорога дошка чорна, яка висить на школі, а я спробую пояснити, чому я проти цього, проти некролога, в який входять діти, коли навколо школи. А є такі школи, які вже перетворюються на некрологи, тому що вони не комунікують. З цією пам'яттю. вона живе сама по собі. Вона становиться, ну, стає просто звичкою. Явіть, ви кожного дня перетинаєте двері, ви вже не звертаєте на це уваги. Більш того, я у кількох директорок шкіл питав. Ви робите дошки пам'яті. Для кого? Ну тобто, мені зрозуміло, коли якби вони сказали для матерів чи там, для родин загиблих, що для, для них дуже важливо, щоб на школі а, висіла дош, дошка пам'яті і, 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 і їм би це гріло серце. А, і мені тут абсолютно зрозуміло, і навіть нема про що говорити. Але коли вони мені кажуть для дітей. А, або, знаєте, роблять такий куточок дуже дивної пам'яті для дітей, І я в них завжди питаю: а ви питали в дітей, який тип вшанування вони хочуть? Що вони хочуть робити з героями цієї війни? В хорошому сенсі. І мені жодна вчителька казала дуже див здивовано, типу, ні. Я кажу: чекайте, ну тобто, ви робите для них, не знаючи, чого хочуть вони. Але якби вчителька, директорка запитала б. У різних класів, у різних груп дітей. Яку форму меморіалізації військових вони хочуть? Повірте, ну діти ж настільки розумні і наповнені ідеями, вони б точно б народили б ну зо три сотні точно якихось ідей, з яких кілька можна було б реалізувати, і я впевнений, які були б неймовірні, мінімальні по фінансовим затратам. Бо ми маємо розуміти, якщо ми хочемо, щоб це була дійсна пам'ять, з нею треба взаємодіяти. Вона має бути зрозуміла, комунікативна, і хочемо ми чи ні. Ми живемо в світі. Цифрових технологій вона має бути інтерактивна. І це означає, що дитина має підійти, помацати, можливо, пограти як в комп'ютерну гру. А, так, можливо, через 3D-графіку поплакати також, а, подивитися, поспів переживати. Треба думати. Зрозуміло, що там і психологи, треба, да. І так далі, тим не менше. І мене весь час просто неймовірно харить, коли нам кажуть, ми робимо, значить, меморіальні проекти для тих, для тих, для тих, для тих, не питаючи в людей, для кого це робиться, що вони хотіли б. І тому, ну, більш того, я абсолютно проти чорного граніта чорних дошок. Я за світлий камінь або за світлий мармур, або ну. Тому що світлий зовсім по-іншому виглядає візуально, він вже комунікує іншу історію. І для мене це все-таки, вибачте, за пафос воїни світла. Да? І воїни світла не можуть бути вшановані чорним гранітом. Бо чорний граніт це нас притягує в іншу історію, історію ритуального бізнесу 90-х, яка продовжується сьогодні. Оця конкуренція, знаєте, коли бандіти дають. Тобі тільки варіанти конкретних, значить, надгробків, тому що вони співпрацюють з конкретними кар'єрами по виробництву, ну і так далі. і І так далі. І тут починається історія. Я працюю на кладовищі, а не, а не щось інше. Так, і ми маємо враховувати, що і у дітей є запит на вшанування, і. Абсолютно, більш того, діти живуть в цій війні. Ось це. і не розуміти то, цього або робити то, вигляд, вигляд що, що вони не знають, що таке війна. Ну це безглуздя, і це непрофесійно. професійно. І, і більш того, ви знаєте, мені навіть інколи здається, що діти мудріші в чомусь ніж ми, і діти більш емпатичні, більш відкриті до і співпереживань, і до відчуття ну жахів цієї війни. І, взагалі, нам не треба інфантилізувати не тільки дітей, а й суспільство. Це те, що з нами робить держава. Бо, наприклад, марафон єдиний марафон це історія про інфантилізацію суспільства, що держава на нас дивиться як на підлітків, яким треба казати, що робити, куди йти, що їсти, на як себе поводити. І меморіальна політика державна, зрештою, це також про інфантилізацію. Нас. Так, і давайте на завершення коротко, можливо, основними тезисами в коротко середньострокові перспективі, куди нам рухатись, які такі основні, можливо, напрями, де б українці могли зараз, мені здається, навіть от, реалізувати свою потребу у вшануванні, щоб це. А щоб це не шкодило подальшому розвитку? От ми на початку говорили про те, що як це буде розвиватися після війни, от які кроки можна приймати зараз, щоб це і зараз було добре, і це в подальшому якби теж давало основу для чогось фундаментального і свідомого? Найближчим часом інститут Український інститут національної пам'яті Антон Дробович оголосить список 10 пунктів меморіалізації. І це неймовірний список, який включає в себе прозорість, співучасть, відповідальність, етичність, доступність, рівність. Це все те, куди нам треба рухатись. А там. Ну, тобто, це історія про етичність, про взаємозалежність, про взаємозобов'язання, про прозорість, про антиєрархізм. А в рамках це я кажу, такий хелікоптер Да? Тут, бо тут я не можу казати про жанри, форми, архітектурні стилі, засоби, методи, да? а, бо ми це будемо виробляти. І мені дуже подобається те, що зараз презентує інститут нацпам'яті, але розумієте, це не є, на жаль, для громад 100% робочою інструкцією. Але я дуже вірю, що вона має стати робочою інструкцією. І пункти меморіалізації їх мають дотримуватися всі при прийнятті рішень при діалозі чиновників з родинами загиблих і з громадою, при діалозі всередині громади, при діалозі або в полілозі різних акторів від інвесторів і а, міжнародних якихось агентів до релігійних громад і родин загиблих чи друзів загиблих і постраждалих. А, треба Починати чути один одного, слухати, інколи зупиняти. І треба починати поважати загиблих. І врешті я завжди про це кажу. Всі ми з вами без виключення. майбутні мертві. Наші батьки майбутні мертві. Ми з вами майбутні мертві. Наші друзі майбутні мертві, наші діти майбутні мертві. І наше ставлення. До тих мертвих, які сьогодні ходять поруч з нами, це історія про те, як направду ми хочемо, коли нас не стане, да, а нас пам'ятали. Тобто, нам треба взаємовиховувати ставлення до я би так сказав, нам треба навчитися новим відносинам з мертвими. І це дуже дуже важливо. Дякую вам дуже за змістовну за важливу розмову. І нагадую, що у нас в гостях був Антон Лягуша, і ми говорили про культуру пам'яті в Україні.